Увечері 18 квітня ворог завдав ракетного обстрілу по центральній частині міста Вовчанськ. Загалом було уражено як приватний сектор, так і територію ринку. До місця події було направлено підрозділи ДСНС з міста Вовчанськ, селища Білий Колодязь, а також місцева пожежна команда з селища Вільча. На момент прибуття вогнеборців було встановлено, що у приватному секторі горять житлові будинки, загалом два будинки, надвірні забудови, господарчі споруди та гаражі. Загальна площа пожежі склала близько 500 квадратних метрів. За попередніми даними, дві особи постраждали. Крім того, в результаті обстрілу пошкоджено було близько 10 житлових будинків. Інший осередок ураження стався на території ринку. Горіло відразу 60 павільйонів на загальній площі 1000 квадратних метрів. Ще 150 павільйонів були пошкоджені. Остаточна ліквідація усіх осередків займання сталася близько 4 години ранку.